Заїзд джипа та мікроавтобуса білого кольору на територію Графської садиби. Першим рухається джип, за кермом якого Роман Київський та пасажир Олена Доманіна, який зупиняється лоб в лоб від автомобіля Агаларова, вімкнувши дальнє світло. А мікроавтобус зупиняється справа від автомобіля Агаларова, тим самим заблокувавши виїзд Агаларову. Доманіна виходить з джипа, рухається до Фольксвагена Агаларова і сідає до машини Агаларова. Київський знаходиться в джипі, коли Савка підходить до вікна машини Агаларова, обійшовши її ззаду, та піднімає курточку з футболкою в районі пояса, демонструючи якийсь предмет. Після чого Київський виходить з джипа. Савка підходить до Київського, між двома машинами, джипом та Фольксвагеном. Щось говорять один одному та разом підходять до авто Агаларова зі сторони водія. Київський одразу відкриває двері авто Агаларова і емоційно розмовляє. Потім Савка. Київський робить різні рухи, то нахиляючись до Агаларова, то розмовляє з Савкою. Так триває до 23 години 10 хвилини 1 секунди. Далі з 23 години 10 хвилини 1 секунди до 23 години 17 хвилини 57 секунди відео відсутнє. Всього не вистачає 7 хвилин 56 секунд. Київський та Савка стоять та палять на площадці зліва від джипа та авто Агаларова. Київський іде до джипа, а Савка підходить до авто Агаларова зі сторони пасажира, де сидить Доманіна. І разом з Київським повертаються без Доманіної на площадку зліва від джипа та авто Агаларова. Розмовляють, палять, жестикулюють руками, вказуючи на авто Агаларова. Київський знову йде до свого джипа та стоїть біля вікна пасажира заднього місця. Савка підходить до вікна авто Агаларова зі сторони водія, нахиляється у вікно до Агаларова і розмовляє. Доманіна весь час знаходиться в авто Агаларова.
Київський продовжує стояти біля свого джипа зі сторони пасажира. Савка обходить авто Агаларова попереду і сідає в авто Агаларова. Доманіна виходить з машини Агаларова та йде до Київського, який постійно стоїть біля джипа. Сідає в джип. Київський стоїть біля неї, двері відкриті. Відходить трохи вперед, палить, говорить через вікно з Доманіною. Доманіна виходить з джипа та стоїть, розмовляючи з Київським. Савка знаходиться в авто Агаларова. 6 хвилин 54 секунди Савка сидів в авто Агаларова. Далі з 23:27:57 до 23:38:25 відео відсутнє. Не вистачає 10 хвилин 28 секунд. Київський та Савка стоять біля відкритого вікна автомобіля Агаларова і розмовляють. Коли вийшов Савка та коли Доманіна знову сіла до Агаларова в автомобіль та що було між цим, відео відсутнє. Київський активно та емоційно розмовляє до Агаларова. Савка стоїть біля нього. Київський постійно нахиляється у вікно в салон до Агаларова. Київський та Савка відходять від авто Агаларова та знову йдуть на площадку зліва від джипа та авто Агаларова, але ближче до джипа Київського. Стоять, розмовляють. Доманіна весь час перебуває в авто Агаларова. Агаларов виходить з машини, підходить до Київського та Савки, розмовляє з ними. Доманіна виходить з авто Агаларова і також підходить до них. Всі четверо стоять на площадці між двома авто та розмовляють. Агаларов сідає на мить своє авто та одразу виходить і вертається до них. Київський та Савка щось говорять між собою. Агаларов знову йде до свого авто і повертається до Київського, Савки та Доманіної. Розмовляють. Агаларов йде до багажного відділення. Агаларов робить 4 кроки від багажного відділення свого авто із сувенірною бітою в правій руці. Агаларов замахується на Савку, який знаходиться ближче до нього, та не встигаючи повністю підняти руку, як Савка валить Агаларова Рустама на його авто та починає бити ногами та головою, тягнучи Агаларова по машині до багажного відділення. В цей момент біля джипа з'являється старший брат Агаларова Руслан. В цей самий час Руслан, навівши пістолет в сторону Київського, відганяє його в глибину площадки. Доманіна тікає за джип.
Савка б'є Рустама Агаларова на його авто, протягаючи його до багажного відділення. В цей час попри джип проходить батько Агаларова Расім. Та бачачи, що його сина б'ють, підходить до Савки і одразу йде на площадку до Київського та брата Агаларова Руслана. Рустам Агаларов теж підходить на площадку. Всі зникають в темряві на площадці. Старший брат Агаларова Руслан бігає за Київським, зупиняються, розмовляють. Рустам Агаларов з площадки йде до Фольксвагена. Старший брат Агаларова Руслан та Київський йдуть до джипа зі сторони переднього місця пасажира. Батько Агаларова Расім підходить до Фольксвагена. Савка біжить на площадку за рестораном, ходить. Савка за рестораном ходить, нахиляється, випрямляється. Савка, спотикаючись, падає головою об землю, спочатку обличчям, а далі лівим боком. Рустам Агаларов біжить до Савки, допомагає йому піднятись. Савка встає та сам йде за Агаларовим до автомобілів. До Фольксвагена підходить Агаларов та Савка. Всі йдуть до авто Агаларова. Савка падає біля дверей водія автомобіля Агаларова. Агаларов допомагає встати. Батько Агаларова Расім стоїть біля них. Доманіна та Руслан Агаларов підбігають до Савки. Київський не підходить. Старший брат Агаларова Руслан біжить до джипа та відганяє його назад, щоб виїхати та вести Савку в лікарню. Київський бігає туди-сюди на площадці, розмовляє по телефону. Рустам Агаларов та старший брат Руслан допомагають Савці сісти в автомобіль Агаларова на заднє сидіння. Батько Расім, Рустам та його старший брат Руслан Агаларови сідають в автомобіль. Київський, жодного разу не підійшовши до Савки, біжить до свого джипа та знову розвертає його боком і ставить посередині дороги, тим самим знову перекриває виїзд Агаларову, в машині якого знаходиться Савка. Доманіна йде до авто Київського, який в той час виходить з машини. Агаларов, який був за кермом, виходить до Київського. За кермо переходить старший брат Агаларова Руслан. Агаларов Рустам та Київський йдуть в сторону джипа. Київський розмахує руками та штовхає Агаларова. Київський біжить до автомобіля Агаларова, який зупиняється перед джипом. Джип стоїть розвернутий боком посеред дороги. Старший брат Руслан від'їжджає через клумбу справа, вирулює авто Агаларова. Рустам Агаларов доганяє та заскакує в автомобіль. Батько Расім, Рустам та його старший брат Руслан Агаларови покидають територію графської садиби. Агаларов відвозить Савку в лікарню. Київський стоїть біля джипа та розмовляє по телефону. Доманіна в джипі. Київський сідає та розвертає джип.